зовсім скоро дітлахи підуть до школи, навіть в умовах війни. Щорічне питання, з яким стикаються батьки майбутніх школярів, це медичний огляд перед навчанням. Батьки мають серйозно віднестися до теми підготовки дітей до школи не тільки в плані забезпечити ранцями, формами, всіми необхідними принадлежностями, але й обов'язково звернутися до свого сімейного лікаря або педіатра, хто в кого є на декларуванні, і пройти ті необхідні обстеження і щеплення, які необхідні діткам, які йдуть в перший клас. Не тільки ті, що йдуть в перший клас, там є питання, які стосуються діток і старших. Певні види по календарю щеплень, що положено робити дітям. В нашій країні дітей вакцинують відповідно до національного календаря профілактичних щеплень. Обов'язковою є вакцинація від 10 небезпечних захворювань: кашлю, дифтерії, правцю, кору, паротиту, краснухи, туберкульозу, гемофільної інфекції, гепатиту Б, поліомієліту та гепатиту Б. По вакцинації без сумніву, надзвичайно важливо і актуально, і не знімається з порядку дня це питання кір, краснуха, паротит, дифтерія, поліоміеліт. Це всі ті вакцинації, які мають бути в дитини проведені до шкільного віку, до поступлення в перший клас, в відповідній формі медичній, амбулаторній карточці або довідки, де має бути все висвітлено, коли проведена вакцинація, коли слідуюче щеплення в дитини має, це обов'язково має бути задокументовано і все прописано. Окрім обов'язкових щеплень, дитині потрібно виміряти ріст, визначити її вагу та зробити аналіз крові, інформує Вікторія Лані. Зробити зріст, зважити слух, зір, можливо, загальні аналізи крові треба дитині зробити, обов'язково пройти індекс Руф'є. Це необхідний індекс, який дає нам змогу побачити стан здоров'я фізичний дитини і визначити його в школі по фізичному вихованню у три групи, які дитина може займатися. Не слід забувати і про коронавірус. І сьогодні мобільні бригади працюють і продовжують імунізувати населення. Забувати про те, що коронавірус є. І, можливо, в якійсь меншій мірі, тому що зараз літо, і це не сезон для респіраторних захворювань, вірусних, грипозних станів, в тому числі і коронавіруса. Але пам'ятати про те, що він є і що періодично треба проводити обстеження, можливо, по симптоматиці треба пройти необхідний тест обстеження, то вакцинація необхідна.